Вітаю, відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події понеділка дивіться просто зараз. День жалоби та приспущені прапори. У Кривому Розі прощаються із загиблим міським головою Костянтином Павловим. За фактом його смерті поліція розглядає три версії – вбивство, самогубство та необережне поводження зі зброєю. Вибух побутового газу – така попередня причина пожежі, що сталася в середмісті Дніпра. У неділю внаслідок трагедії загинуло подружжя. Драйвова музика, українські та закордонні селебріті, нові знайомства та запальна атмосфера. Три дні у Дніпрі запалював масштабний фест «Безвіз». Додому не з порожніми руками. У Дніпрі привітали спортсменів, які повернулися з Олімпіади у Токіо. І про це та інше більш детально. Жалобу за загиблим мером оголосили у Кривому Розі. На адміністративних будівлях приспустили прапори, а люди несуть квіти у міськраду до портрета Костянтина Павлова. До розслідування загибелі криворізького очільника залучені найкращі слідчі та криміналісти, в тому числі і столичні. Які версії розглядають та про обставини трагедії у наступному сюжеті. Тіло Костянтина Павлова знайшов його помічник десь о 16-15 серпня. Дружина не могла додзвонитися, тож і попросила навідатися до заміського будинку, де востаннє мер Кривого Рогу виходив на зв'язок. Коли помічник відкрив калітку, він побачив жахливу картину. Він одразу подзвонив мені, набрав 102. Судмедексперти встановили, що чоловік загинув від вогнепального поранення вранці, приблизно о 6:30 о 7:00. Поруч із тілом Костянтина Павлова був мисливський карабін, такий самий зареєстрований на ім'я загиблого. Зброю направили на комплексну експертизу і наразі правоохоронці розглядають три основні версії – вбивство, необережне поводження зі зброєю та самогубство. Хоча, на думку Андрія Гальченка, остання версія малоймовірна. Ні, він перебував у хорошому настроєнні, я вчора з ним розмовляв, все було замечательно, він був на місці стройки, перевіряв, як йде будівництво к 30-й годовщині незалежності України, флаг, шток. Тобто все було нормально, ніяких питань. Ми вчора розмовляли по телефону, він шутив, ніяких питань взагалі не було. Тим часом в інтернет потрапило відео з камер спостереження у будинку загиблого. На ньому чоловік, схожий на Костянтина Павлова, ходить зі зброєю, розмовляє по телефону, а потім камери фіксують вже бездихане тіло. Правоохоронці витік інформації не коментують, лише повідомляють. Інформація, яка знаходилась на сервері, сьогодні обробляється. Інших людей ми на відео не бачимо, сьогодні проводиться детальний аналіз. З приводу обставин, які на сьогоднішній день досліджуються, нами було встановлено під час огляду тіла одне вогнепальне поранення. У те, що Павлов вкоротив собі віко, відмовляються вірити і криворожани. Зранку до міської ради люди несуть квіти. Для людей это ну, шок. Это лично для меня это тоже как, ну, как близкого родственника потерял. Это честно. Почему ну, так? А? Почему так? Каким он был человеком? Ну, отличным человеком. Вот это, что он с декабря прошлого года мэром стал. Много изменений в городе произошло. Вот, в частности, для пенсионеров, вообще не только для пенсионеров, для всех жителей города. Бесплатный проезд, карточка криворожанина. Ну что он сам застрелился, но это никто не верит абсолютно. Почему? Ну потому что сколько для города сделать, и сколько он пытался сделать и делал, в это никто не поверит. Тим часом на сайті Криворізької міськради вже з'явилася інформація, що прощання з Костянтином Павловим та панихида 19 серпня в театрі Тараса Шевченка. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вибух побутового газу. Така попередня причина пожежі, що сталася в середмісті Дніпра зранку в неділю, 15 серпня. Внаслідок трагедії загинуло подружжя, 41-річна жінка та 60-річний чоловік. Займання виникло у квартирі на першому поверсі двоповерхового будинку. Вщент вигоріла кухня, полум'я знищила меблі та домашні речі. Подробиці трагедії далі в сюжеті.
Вибиті двері, вікна та потужне полум'я. Так згадує недільний ранок сусід Андрій. Каже, про вибух йому розказала сусідка. До приїзду рятувальників намагалася гасити пожежу хто як міг. Та все було марно. Врятувати життя мешканців квартири не вдалося. Чоловік розповідає, майже два тижні тому сусіди вже зверталися до газової служби через запах газу. Це було десь днів 8-9 назад. Ті ж сусіди визивали газову службу. Ну, я видел, она приехала, она достаточно быстро приезжает. И, ну, наверное, устранили все и уехали. Что произошло там дальше, я не знаю. Что мне соседка сказала, она слышала запах газа. Про пожежу в багатоквартирному будинку, що на Шмідта, 37, повідомлення до служби порятунку надійшло вранці за 10 на 9. По прибуттю на місце пожежно-рятувальних підрозділів встановлено, що горить квартира на першому поверсі двоповерхової будівлі на площі 10 метрів квадратних. Всередині квартири знаходилися дві особи без ознак життя. Локалізація даної пожежі – о 9 годині 01 хвилина, ліквідація – о 9 годині 31 хвилина. Нещасний випадок та службова недбалість – так кваліфікують трагедію у поліції. Наразі правоохоронці збирають матеріали, триває слідство. За попередньою інформацією, вибух стався внаслідок витоку газоповітряної суміші. Локалізувався він на першому поверсі в однокімнатній квартирі. Внаслідок вибуху загинуло двоє мешканців цієї квартири – це чоловік та жінка. На даний час триває судово-медична експертиза. За вказаним фактом відкрито два кримінальні провадження за статтею 115 з додатковою кваліфікацією «Нещасний випадок», а також за фактом службової недбалості. Поки триває слідство, у газовій службі ситуацію не коментують. Натомість мешканці зазначають, бригада газовиків у день трагедії працювала оперативно. Убезпечувала місце події та сусідні будинки весь день. З вчорашнього дня у нас перекрито газове снабження по звісним трагічним причинам і обіцяють сьогодні встановити. У газовій службі нагадують, як поводитись, якщо почули запах газу. Найперше треба відкрити вікна, відключити газові прилади та вентилем перекрити подачу газу до них, покинути приміщення та зателефонувати 104. У жодному разі не вимикати та не вмикати світло, електричні прилади, напалити та не користуватися вогнем, а також стаціонарним телефоном. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». За мужність та героїзм надзвичайники Дніпра нагородили чоловіка, який врятував жінку з дитиною. Матір переходила дорогу з візочком, зачепилася колесами за бордюр та шубовснула разом з дитям у річку. Підмога нагодилася вчасно. Керівництво ДСНС вручило правоохоронцю Олександру Богдану подяку та подарунок. Поліцейський каже, просто виконував свій обов'язок і на нагороду ніяк не розраховував. Допомагав йому ще один небайдужий. Побачили в канаві жінку, яка тримала майже на витягнуті руки дитячий візок. Спустилися та почали доставати дитячий візок з дитиною, потім жінку. В цей час підбігли ще декілька людей та допомагали витягувати. Це такий міг, ну, звісно, шок. Ну, дитина був пристегнутий, і слава Богу, вона спочатку дуже сильно плакала, кричала. Я поняла, когда, ну, что с ней все в порядке, я начала звать на помощь. Ну, конечно, здесь так очень шумно. Если бы никто не видел, я бы сама не выбралась. Спасибо ребятам. З коротким терміном придатності понад мільйон доз такої вакцини від COVID-19 перепродасть Україні Польща. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я країни Вальдемар Краска в ефірі Польського радіо. За його словами, перша партія вакцини AstraZeneca надійде в серпні, понад 650 тисяч доз. На Дніпропетровщині зробили вже майже 608 тисяч щеплень від COVID. Двома дозами імунізувалися понад 218 тисяч людей. За останню добу на Дніпропетровщині виявили 19 нових випадків корони. З початку пандемії в області захворіли понад 137 тисяч людей, подолали недугу більш ніж 130 тисяч. Без обмежень, якщо в Україні буде жорсткий карантин, МОЗ дозволить працювати тим закладам, чиї співробітники будуть вакциновані. А таких має бути щонайменше 80%. Про це повідомив Союз українських підприємців. Також планують допускати до установ вакцинованих клієнтів та споживачів. Окрім цього, за прикладом Німеччини, збираються впровадити програми для торгово-розважальних центрів, які дозволять відстежувати їхнє завантаження. Також проводити запис для відвідування
опитування на конкретний час. Крім того, пускатимуть покупців, які зробили ПЛР чи експрес-тест на місці або вакциновані. Поки що влада не планує вводити в локдаун. Адаптивний карантин продовжили до жовтня. 22 нові автівки швидкої допомоги сучасні французькі «Сітруєни» отримали нікопольські медики. Всередині автівок – електрокардіограф, дефібрилятор та монітор. Пацієнта є пульсооксиметр, шийні комірці, кисневі балони, а також насос, що дозволяє дозовано вводити ліки та спечини для важкотравмованих та поранених. Це не перша поставка до Нікопольської станції екстренки у 2021-му. Раніше бригади вже отримували дві автівки. Щодоби вони виїжджають на понад 200 викликів, адже обслуговують Нікополь, Марганець, Покровну, Покровську та Томаківську громади. Загалом майже 270 000 мешканців. Дуже раді, все підходить, поки не нарадуємося, але вже в процесі буде більше нам зрозуміло. Я думаю, навіть сподобається всім хворим, ну а нам в першу чергу. Оснащені за останнім словом техніки, які мобільні, зручні, комфортні, вони допоможуть медикам швидкої саморятувати життя. І я впевнений, що це дуже важлива подія. В цьому році ми вже оновили парк на 177 транспортних засобів. Я вважаю, що це дійсно перемога і для як Нікополя, Марганця, Покрова, так і загалом за всієї Дніпропетровщини. Реєстрація народження, отримання свідоцтва та оформлення допомоги – все це за однією заявою. У ЦНАПі Кам'янського послугою «Є малятко» скористалася вже сотня батьків. Щасливих матусь та татусів привітали у приміщенні центру. Детальніше в наступному сюжеті. Родина Декушенко – ювілейний отримувач послуги «Є малятко». Донька Кіра – вже третя дитина. Голова родини Ярослав каже, послуга «Є малятко» зекономила час та зменшила кількість візитів до різних держустанов. На оформлення всіх необхідних документів пішло декілька днів. Все дуже добре. Чому? Тому що все в одному місці зараз можна зробити в ЦНАПі. Багато дуже услуг за одним столом, не треба бігати по всьому місту, оформляти ось це все. Ну і плюс були дуже приємно удивлені, що ми отримали ювілейне в реєстрації сотні. Привітав батьків і очільник Кам'янського Андрій Білоусов. Я бажаю вам здоров'я, щастя, вам, вашій родині, злагоди, достатньо всю саму найкраще. Здравляю. «Є малятко» – це комплекс реєстраційних послуг для новонароджених, які раніше батьки отримували в різних установах. Наразі за однією заявою можна отримати до 9 послуг. Для цього необхідно звернутися до ЦНАПу, обрати послугу та підписати сформовану адміністратором заяву. І вже наступного дня можна отримати свідоцтво про народження дитини та інші базові документи. Державна реєстрація народження. Батьки отримують свідоцтво про народження дитини, тобто головний документ. Так? Визначення походження дитини. У свідоцтві про народження вказана інформація про батька та про матір дитини. Призначення державної соціальної допомоги. Наразі у Кам'янському ЦНАПі доступні понад 450 послуг – від адміністративних до соціальних. Ми всюди відносимося до цих послуг, які надаються у ЦНАП, з повагою в плані нашого клієнта. Тобто ми споживача послуг цих. Тому наші послуги такі інтересні, і вони актуальні, і вони дуже важливі для нашого міста, бо ми працюємо для наших місцем. У нас ще працює офіс комунальних послуг, офіс соціальних послуг. Тобто людина, яка прийшла до нас, вона може вирішити багато своїх питань. Скористатися всіма послугами у Кам'янському можна у головному офісі ЦНАПу та трьох його філіях. Сьогодні ми робимо все для того, щоб в наших ЦНАПах послуги люди отримали на самому високому якісному рівні. І наш ЦНАП сьогодні залишається і в подальшому. Ми робимо все для того, щоб він був одним із лідерів по кількості наданих послуг в Україні. У ЦНАПах Кам'янського щодня працюють півсотні адміністраторів, які обслуговують 1500 містян. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Децентралізація – одна з найуспішніших реформ за роки незалежності України. На місця передані владні повноваження та фінанси. Як результат – модернізація шкіл, будівництво дитсадків, освітлення вулиць та ремонт доріг. Наразі на Дніпропетровщині
майже сотня територіальних громад. Серед них позитивну динаміку демонструє громада першопроходець Слобожанська. Вона утворилася у 2015-му. Мешканці не побоялися згуртуватися і взяли відповідальність за розвиток своєї території. І наразі громада – одна з фінансово спроможних в Україні. За 6 років її бюджет збільшився більш ніж вчетверо. Про великі здобутки маленької громади – далі в сюжеті. Більше можливостей, більше амбітних планів. Так використовують переваги децентралізації у Слобожанській громаді, яка утворилася в Україні однією з перших. Через рік вона відчула наслідки цієї фінансової, в першу чергу, децентралізації, тому що бюджет громади збільшився близько в 4 рази. І громада змогла розпочати реалізацію амбітних проєктів, про які мріяла багато-багато років, мабуть, ті 30 років і мріяла. Серед амбітних проєктів – добудова корпусу у школі номер 2. Тепер учням не доводиться ходити на обід до сусіднього закладу та навчатися у дві зміни. Нарешті на своє 25-річчя минулого року, до 1 вересня, ми отримали такий неоціненний подарунок – добудову нової школи. І в новому приміщенні у нас є прекрасний харчоблок з великообідньою залою на 240 місць, актова зала, спортивна зала. З 1 вересня у нас вже 29 класів з 1 по 4, і близько 900 дітей сядуть за парти. В таку школу хочеться сильно ходити. На розвиток середньої та дошкільної освіти громади спрямовують до 40% бюджету. У 2016-му без жодної копійки державних коштів у центрі Слобожанського виріс сучасний дитсадок «Дивосвіт». Однак йому нічим не поступається садок із півстолітньою історією – «Берізка». Зробили сучасний ремонт. Ми отримали і кімнату екології, і соляну шахту, дитяче кафе, сенсорна кімната. В цьому році ми відкрили лего-кімнату. Тобто в нашому садочку створені найкращі умови для наших вихованців. Серед візитівок Слобожанської громади – новітній багатофункціональний спорткомплекс. З 2019-го він прийняв уже понад сотню змагань різних рівнів. Мрією залишилося ще будівництво плавального басейну – це як друга черга нашого спортцентра. То сподіваємося, наш басейн зараз включений у велике будівництво, що ми цей об'єкт, ну, нам дуже хочеться, щоб він був завершений в цьому році. Обалденні здвиги, особливо останні роки. И строительство, и центра, который у нас, и садики. И я жду, с большим вообще жду, когда будет откроется у нас бассейн. Навколо Слобожанського об'єднані Степове, Балівка, Партизанське та Олександрівка. Це майже 24 тисячі мешканців. Села хвилювалися, що їх фінансуватимуть за залишковим принципом. Та непокоїлися даремно. Сьогодні левова частина інфраструктурної субвенції Слобожанської громади витрачається на приєднані території. Зокрема, в Олександрівці зараз оновлюється школу на 450 учнів. Виконуються роботи по повністю ремонту їдальні, ремонту актової зали, ремонту спортивної зали і облаштування прибудинкової території школи, покриття нового асфальту буде. На осучаснення закладу з бюджету громади витратять майже 20 мільйонів гривень. Ще більш ніж мільйон піде на проєкти, що перемогли в конкурсі «Бюджет участі». 5 проєктів наших, 2 освітянських, 2 культура і 1 парк на берегу Самарського розлива. Прошли и планируется к исполнению в 2022 году. Вот благодаря тому, что появилась Слобожанка, начался, как молодежь говорит, движняк. Слобожанська територіальна громада – одна із фінансово-спроможних. Вона у всеукраїнському топ-10. У громаді кажуть, знають, як побудувати Європу на окремій території. Готові тиражувати досвід на інші регіони. Наш посілок – це маленька наша Європа. Валентина Максимович, Сергій Макаров. Open News. Телеканал «Відкритий». Ловись рибка, велика і маленька. У Дніпрі відбувся дитячий риболовний фестиваль. Участь у ньому могли взяти всі бажаючі, які завчасно зареєструвалися. Разом з батьками діти ловили рибу та цікаво проводили час. На локаціях працювали аніматори, можна було розмалюватися аквагримом та перевірити свої знання у вікторині. Рибалила на фесті і знімальна група «Відкритого».
8-річний Данило полюбляє рибалити. На дитячий риболовний фест завітав одним із перших. За півгодини – довгоочікуваний улов. На хачок втрапив бичок. Хлопчик каже, секрет вдалої рибалки – у терпінні та наживці. Називається наживка бутерброд. Почала красний черв робиться, а потім опариш білий. Просто там жду рибу, закидую в місце, де вона ловиться. Дідусь Данила теж у захваті від фестивалю. Каже, для дітлахів такі розваги тільки на користь. Це дуже хороше діло для дітей. Во-первых, рибалка – це для комп'ютера. От айпада, от телефону. От ми йдемо з ним на рибалку. Він 4-5-6 часов він відвлікається в свою чисту. Він чітко влучений рибалкою. Опановує вудкою 4-річна Кіра. Батьки кажуть, донька мріяла порибалити вже давно. А тут така нагода. На свою вдачу на гачку дівчинка чекає. Та сподівання чималенькі. Я не мечтаю от такої рибу шнець. Діти змагались у трьох вікових категоріях – від 1 до 5 років, від 6 до 9 та від 10 до 14. У фестивалі взяла участь більш ніж сотня дітлахів разом з батьками. Це фестиваль, який дає змогу батькам проводити разом з дітьми час, ловити рибу і брати участь у наших локаціях. Ідея з'явилася від риболовної спільноти, яка звернулася до департаменту молодіжної політики. Ми підтримали, окрім цього, підтримали партнери. Надали подарунки для дітей, надали необхідне все для майстер-класів. За безпекою слідкували рятувальники, а за дотриманням правил риболовних змагань – рибоохоронний патруль. Вони ж і допомагали визначити переможців. Правила передбачають лов риби однією удочкою, донною або маховою, і ловить дитина. Батько допомагає. Рибу складають в садок, потім її зважують і випускають. Не дивлячись на результат, кожен учасник фесту отримав іграшки, книжки та грамоти. У планах організаторів проводити фест двічі на рік. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Драйвова музика, українські та закордонні селебриті, нові знайомства та запальна атмосфера фестивального життя. Три дні у Дніпрі запалював масштабний фест «Безвіз». Йому всього 3 роки, але він вже встиг стати відомим на всю країну. Хто створював святкову атмосферу на цей раз та запалював на дніпровській сцені, бачила наша Лада Донець. Пострадянський хіп-хоп, рок, поп і етномузика – це все в одному місці. На 3 дні Монастирський острів став осередком шанувальників музики та фестивального життя. Після перерви у 2020-му організатори кажуть, вирішили надолужити згаяне. Старалися зробити безвіз стопудовим. Такий фестиваль, в якому немає якихось обмежень по жанрах або якісь, можливо, обмеження взагалі там в одягу, в... Ну, тобто просто хочеться щось таке, щоб всім було комфортно, всі знаходили тут друзів, кожного року збирались і тусувались всі 3 дні і 3 ночі. 2 місяці назад, 3 місяці назад, взагалі ніхто не говорив про фестивалі, і всі звикли вже настільки до онлайн, що забулися, як це один одного потрогати, обійняти, послухати музику, знати. На фестиваль у Дніпрі люди завітали з різних регіонів. Дмитро приїхав з Харкова. Каже, на безвізі вперше і від нього в захваті. Тут велика територія, і коли ходиш, дуже багато артистів, і не обов'язково навіть чекати автограф-сесії, можна одразу підійти і пообщатися. Є групи фестивальщиків, які їздять з року в рік, і вчора у нас були чудові посиділки біля костра, пісні, гітара до 5 утра, мабуть. Просто вийшов раніше, але це було атмосферно. Дмитро, як і інші гості фесту, 3 дні провів у наметовому містечку. Організатори кажуть, на території кемпінгу було понад 500 наметів. Територію містечка огородили, поставили душ, вбиральні та облаштували пункти живлення для девайсів. Класно. Ми вже минулого разу також були тут. І музику на кемпінгу? Так. І цього разу також приїхали. А дітей вдома і сюди. Ну, бачите. Це з минулого разу до футболки. Я зазвичай люблю саме фестивалі, а не концерти. Так як я не місцевий, тому краще в таборі. Я вдруге вже в місті, але вже знаю, що Дніпро
краще за Запоріжжя, ну, у культурному плані. Більшість виконавців фестивалю з Дніпром знайомі вже давно. Зокрема, гурт «Жадан і собаки» вперше приїхав до нас ще у 2008-му. І відтоді, кажуть музиканти, у місті над Дніпром часті гості. Лідер гурту Сергій Жадан переконаний, музика – то велика сила. Музика, безперечно, я би сказав, культура, звичайно, може об'єднати країну, тому що, ну, очевидно, наша країна, яка є така доволі складною, доволі парадоксальною в чомусь, яка має такий складний історичний бекграунд, її об'єднують речі, які побудовані на чомусь оптимістичному, на чомусь доволі таки загальному. За музику як об'єднуючу і народний артист Павло Зібров. Каже, після його пісень навіть тікають зайві кілограми. Пісня наша і наша музика українська саме, тому що мова, культура, етнос, казки, те, що мама в дитинстві дитині читає, оце об'єднує, наповнює. І ми відчуваємо, що ми є держава незалежна, ми є українці. Безвіз – автентичний дніпровський фестиваль. Вперше він відбувся у 2019 році. Назва теж символічна. Організатори пояснюють, хочуть стерти будь-які кордони, щоб кожен жив без меж. Наступний безвіз планують провести у 2022-му. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Додому не з порожніми руками у Дніпрі привітали спортсменів, які повернулися з Олімпіади в Токіо. Цьогоріч на змаганнях Україну представляли 9 учасників із Дніпропетровщини. Вони виступали у 5 дисциплінах – плаванні, фехтуванні, тенісі, бадмінтоні та легкій атлетиці. Деталі у нашому сюжеті. Спортсмени Дніпропетровщини, які представляли Україну на Олімпіаді в Японії, нарешті повернулися додому. Зустрічали тріумфально із квітами та подарунками. Попасти на Олімпіаду – це вже досягнення. Тобто ви краще, що є в нашій країні. У список кращих спортсменів країни, які виступали в Японії, потрапили 9 спортсменів Дніпропетровщини. Серед них і 20-річний Михайло Кохан. Він став єдиним українцем, який пройшов кваліфікацію в метанні молота. У другій спробі відправив снаряд на майже 81 метр. З цим результатом аж до 5-ї спроби залишався на 2-му місці. Але у фіналі зупинився за крок від медалі та посів 4-те місце. Розстраюватися немає сенсу, тому що старт вже пройшов, нічого вже не поділиш. А сожаліти, в прошлом это бессмысленно, надо смотреть вперед. Я считаю, мне все удалось. Просто в этом году этих метров не хватило для попадания в топ-3. А от легкоатлетка Ярослава Могучих з Олімпіади повернулася із бронзою. Змагання в Токіо для 19-річної спортсменки – дебютні в кар'єрі. Легкоатлетка подолала висоту 2 метри. Проте, окрім медалі, додому привезла ще й купу емоцій. Дуже щаслива, тому що я знаю, що мрія кожного спортсмена – це потрапити на Олімпіаду і вже потім стояти на п'єдесталі. І в мене така подвійна мрія здійснилася. Ця медаль, до котрої я йшла 4 роки, тому це був такий наполеглива праця, і вона дуже важлива для мене. Однак не так радіє фехтувальник Богдан Нікішин. Для нього ці ігри стали 4-ми в кар'єрі. І спортсмен вибув з боротьби за медалі ще в першому раунді, мінімально програвши супернику з Китаю. У мене, мабуть, така складна ситуація, тому що я не зовсім задоволений своїм результатом саме на Олімпійських іграх. Я надіявся на что-то большее, но имеем то, что имеем, Олимпиада прошла, поэтому мне сейчас немножко тяжело прийти в тот строй, в котором я был раньше. На Олимпиаді Дніпропетровщину представляли 4 легкоатлетів, 2 тенісистів і по 1 учаснику у фехтуванні, плаванні та бадмінтоні. Это уже достижение, что у нас есть олимпийцы. Это достижение, что люди отобрались на Олимпийские игры. Поверьте, это стоит колоссального труда, колоссальных лишений и колоссальная самоотдача, как родители, как спортсмены и как тренеров, которые работают с ребятами. Загалом спортсмени української збірної завоювали 19 медалей, із них 12 бронзових, 6 срібних і 1 золоту. Ще 23 українці зупинилися за крок від п'єдесталу, посівши 4-ті, 5-ті та 6-ті місця у фінальних змаганнях. У загальному рейтингу за кількістю медалей Україна посіла 44-те місце. Команда перевершила результат 5-річної давнини. На Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро в 2016 році наші спортсмени завоювали 11 медалей. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене
поки що все. Бажаю вам гарного вечора. От більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, вірте в краще, бережіть себе і все буде добре.